і сотвори їм вічною пам'ять. У день річниці падіння гелікоптера Мі-8 відбувся мітинг-реквієм біля пам'ятного хреста на честь загиблих військовослужбовців. 29 травня 2014 року в зоні бойових дій під час антитерористичної операції вертоліт, в якому знаходились генерал-майор Сергій Кульчицький і ще 11 військовослужбовців, було збито неподалік від траси Слов'янськ-Краматорськ. Вертоліт після розвантаження харчових продуктів та проведення ротації особового складу на 5-му блокпосту, повертаючись з району гори Карачун, зазнав обстрілу, що вівся з лісосмуги та був підбитий. Катастрофа спричинена пострілами з переносного зенітного ракетного комплексу, забрала життя 6 військовослужбовців Національної гвардії України: генерала-майора Сергія Кульчицького, полковника Сергія Бульдовича, майора Віталія Куриловича, капітана Сергія Кравченка, прапорщиків Валентина Білошкурського і Віктора Ліпського та 6 працівників спеціальної роти міліції УМВС України в Івано-Франківській області, старших лейтенантів міліції Петра Безпалька і Василя Симонюка, старшого прапорщика міліції Володимира Шарабурюка, прапорщика міліції Володимира Лисенчука, старшини міліції Петра Остап'юка, старшого сержанта міліції Віктора Яков'яка. Дивом уцілити судилося лише одному із членів екіпажів, другому пілоту капітану Олександру Макеєнку, який дістав тяжкі травми. Хочу від себе особисто, від товаришів і небайдужих висловити щире співчуття рідним, сім'ям загиблих. Насамперед, я горжусь тим, що 9 років мені довелося виконувати службово-бойові завдання поруч з такими військовослужбовцями, тому що вони спеціалісти, професіонали своєї справи. Тому я як командир, який 9 років керував ними, відчував те, що такі підлеглі – це мрія кожного командира. Серед виступаючих на мітингу були ті, хто знав генерала-майора Сергія Кульчицького особливо не один рік. Он был успешным командиром, вот, и самое главное, он был патриотом своей страны. Вот, вот эта смерть, знаете, такая, ну, внезапная, ну, смерть никто не планирует. Вот, ну, мне кажется, это где-то так и в хорошем, и в каком-то, и в плохом смысле, если так вообще можно сказать. Это достаточно символично, потому что он даже умер как герой в небе. Сергій Кульчицький розпочав службу командиром взводу батальйону морської піхоти Північного флоту СРСР. Після розпаду СРСР у 1992 році переїхав до України, де почав служити у Національній гвардії України. Був начальником управління бойової та спеціальної підготовки Головного управління внутрішніх військ МВС України. Пам'ять загиблих на мітингу реквіємів вшанували військовослужбовці Національної гвардії України, працівники органів внутрішніх справ та співробітники Служби безпеки України, волонтери та керівництво Слов'янська. Это ребята из бывших подразделений МВД «Беркута». Вот. Это наш экипаж Национальной гвардии Украины, который выполнял боевые задачи здесь, в небе Славянска. Вот. О них самые теплые воспоминания, потому что мы пришли в Национальную гвардию из бывших внутренних войск вот, Украины, и нам было непросто вот, воевать, вот, хотя, в принципе, к этому мысленно всегда были готовы, потому что, ну, вы понимаете, внутренние войска бывшей Украины – это войска внутреннего. Все, чем пишаемся, друзья, мы с вами, усмешками, малой и дитиной, батько и мати, то все батьківщина. Мы, Украины, единые дети, в мире и благоде с ним треба жить. Віктор Гурняк був активним пластуном, засновником фотоагенції «Люфа», позаштатним фотокором «Reuters», «Інсайдер» та «Уніан». Він не зміг залишатися осторонь подій в Україні і коли настала потреба, пішов захищати батьківщину зі зброєю в руках. У жовтні 2014 року, вивозячи поранених із поля бою, Віктор Гурняк загинув, залишивши сумувати батьків, дружину і маленьку донечку та всіх, хто мав честь його знати. Як журналіст, волонтер був на Майдані. Потім поїхав в Крим. Коли почалися зелені чоловічки, він в Криму був, з айдаровцями багато зустрічався. І потім всі разом з Айдаром пішли на схід. І він був задіяний сходу. Довгий час він був як волонтер, потім він вже прийняв тут Тернопіль, давали йому
направлення. Він не був воєнослужбовцем. Він прийняв у Слов'янському районі присягу і став солдатом. І в 32-му блокпості він попали вони в оточення, 6 днів були в оточенні. І так він туди загинув. Аби вкотре довести, що смерть Віктора Горняка не даремна, на шану героя у Тернополі відкрили меморіальну дошку, яку встановили на фасаді технічного коледжу, де вчився Віктор. Я вчила Віктора Горняка української мови і літератури. Він зразу вирізнявся серед інших студентів. Він був надзвичайно активний, він був надзвичайно творчий. І водночас він якийсь був такий і поміркований, і спокійний. І своїм прикладом він завжди запалював інших. Віктор завжди був ініціатором таких добрих справ. Він завжди організовував поїздки, походи. Він завжди ініціював наш музей репресованих. Ми часто ходили зі студентами в цей музей. І навіть не хочеться вірити, що його немає серед нас. На відкриття пам'ятної дошки з ім'ям Віктора Горняка прийшли студенти і викладачі коледжу, представники влади, рідні й близькі хлопця. Віктор був тою феноменальною людиною, який попри і свої чортики, навіть тут в коледжі багато згадалося, що ми робляли. Він завжди ставив своє позаду чийогось. От. І він насправді може бути таким прикладом тої жертовності. У 2002 році він склав пластову присягу на вірність Богові Україні. І там є такий пункт, як допомагати іншим. От. І насправді своїм, він жертвував своїм часом, він жертвував часом з своєю донечкою, з дружиною. Він хотів, щоб ця Україна була інша. Здавалося, що б мати такого чоловіка, як Віктор Горняк, який не був військово зобов'язаним, якого ніхто не заганяв на фронт, але, напевно, його покликало його виховання. Виховання в сім'ї, за що я дякую батькам, підтримка дружини, за що я окремо дякую дружині, яка його не спинила від того, що він йшов і хотів робити це, захищати батьківщину України. Дякую його організації, Пласту, котра виховала в ньому цей дух патріотизму. Я так думаю, що Ісус Христос проляв свою кров за кожного з нас, проляв свою кров за церкву, і тому вона втішається своїм вічним життям, вона є незнищима. Її можна нищити, паплюжити, вульгаризувати, але її вбити не можна. І так само, якщо є такий народ, за якого хтось здобувається померти, покласти на жертовник його, то, що має найдорожче, то той народ є приречений на те, щоб не існувати, але жити. І тому сьогодні ми хочемо подякувати найперше Богові за такий прекрасний дар, яким був Віктор. В один голос промовці казали, Віктор Горняк – справжній сучасний герой України, життя якого є подвигом, вартим наслідування. Катований, але не здоланий. У травні з російської тюрми був звільнений український політв'язень, активіст Євромайдану. Більше року тому студента львів'янина Юрія Яценко затримали російські спецслужби на території РФ. Хлопцю інкримінували різні надумані злочини. Прийшов працівник Федеральної міграційної служби, який сказав, що ми підлягаємо депортації, оскільки неофіційно перетнули російський кордон. Щоправда, в суд він подав заяву про те, що ми порушили міграційне законодавство на підставі неправильно заявленої цілі візиту в Російську Федерацію. Ми заявили приватну ціль візиту. За рішенням суду було визначено, що ми їхали з туристичною ціллю візиту. Як саме можна розмежувати приватну і туристичну ціль візиту, чому вони суперечать одній одній, в суді не було доведено, і для мене це до сих пір загадка. Весь час утримання під вартою Юрія умовляли співпрацювати з ФСБ та свідчити проти власної країни. Представники російських спецслужб застосовували проти українця не тільки моральний тиск, але й фізичні тортури.
Мене підвішували за руки, за спиною і били руками і ногами в пах. Били біля 3 годин. Удари наносили, як правило, в пах, в живіт. Тобто це били в нирки, в печінку, мішком по голові, мішок з піском, як я думаю, по відчуттях, били по голові. Вкладали зброю в руки і погрожували, це був пістолет, наскільки мені зрозуміло, і погрожували мене застрелити. Для того, щоб уникнути подальших таких катувань, я вирішив довести своє тіло до безпорадного стану, перерізав собі вени на руці, розрізав собі живіт. Від втрати крові я був ледве при свідомості. Мене вивели працівники з камери, де я їм заявив, що поки мені не буде надано можливості передзвонити родичам і адвокату, я себе не дам зашити. Адвокат Юрія наголошує, буде вимагати зняти з хлопця судимості. Сам Юрій, повернувшись в Україну, долучився до громадської кампанії «Let my people go», яка вимагає Росії відпустити усіх українських політичних в'язнів. Ми вимагаємо звільнення всіх людей, які утримуються з політичних мотивів, українців передусім в Російській Федерації, але не тільки. Тобто, наприклад, той же білоруський громадянин Кирил Селівончик, який був на 2 роки запроторений, такий самий вирок, зверніть увагу, як у Юрія, 2 роки колонії поселення за перепост у Фейсбуці, який, власне, був спрямований проти російської агресії, проти України. Я вважаю, що ці люди так само заслуговують на нашу підтримку, так само, як і ті нечисленні росіяни, їх мало, але вони є. Це люди, в яких є совість, які виходять на одиночні пікети проти війни, і вони так само потрапляють за грати. Тим, хто опинився у подібній ситуації, Юрій Яценко радить будь-що просити допомоги у світової спільноти, знайти кваліфікованого адвоката та не впадати у відчай. Жителі області, жаждущие увидеть знаменитость, рамка металлоискателя, много журналистов. Так, в Одессе ждали прибытия нового руководителя региона. Михаила Саакашвили в должности председателя облгосадминистрации чиновникам, депутатам, общественности и журналистам представил лично президент Украины. В стране будет наведен порядок и в стране будет дисциплина. Это те задания, которые я ставлю новопризначеному голові Одеської обласної державної адміністрації, великому другу України, людині, яку я знаю, оскільки ж я знаю, більше 25 років, ще з університету. Людині, яка не словом, а ділом довела, що вона може не тільки демонструвати добре знання і народжувати добрі креативні пропозиції, але вміє втілювати в життя і змінила всю країну. В ответном слове нового губернатора на украинском языке признание в любви к областному центру и региону и благодарность Петру Порошенко за возможность работать в Одесской области. Далее, уже на русском, Михаил Саакашвили рассказал о собственном отношении к региону, которым ему придется руководить, и задачи максимум по развитию Одесской области. Мы все будем строить, конечно, вместе с президентом и с этой командой, новую Украину, потому что просто без новой Украины не будет и будущего ни Грузии, ни всего региона, ни для Европы, если уж пошире это сказать. Все сейчас решается в Украине. А что касается Украины, очень многое решается в Одессе. Указ о назначении Михаила Саакашвили на должность главы Одесского региона на официальном сайте президента Украины появился 30 мая. В ночь на субботу же поделился на представление нового губернатора Петр Порошенко, был подписан и документ об экстренном предоставлении экс-президенту Грузии украинского гражданства. Напірний каналізаційний колектор, аварійний стан якого десятки років лякає чернігівців та мешканців столиці перспективою екологічної катастрофи, таки відремонтують. На відновлення останньої ділянки, яка складає трохи більше кілометра, Чернігівводоканал отримає 10 мільйонів гривень від Міністерства екології та природних ресурсів. Пообіцяв виділити кошти особисто міністр Ігор Шевченко під час робочого візиту до Чернігова. Разом з відповідальним від адміністрації президента України за Чернігівську область
Сергієм Березенком він відвідав комунальне підприємство «Чернігіводоканал», де їм провели екскурсію на головній насосній станції колектора. Сюди надходять всі стічні води міста. Це один з потенційно небезпечних об'єктів. 20 років тому аварія на станції мала серйозні наслідки. Була серйозна аварія на цій насосній станції у 96-му році, коли вона була повністю затоплена, тому що здався прорив, там великі машини зали, бачите, потім була повністю затоплена, всі стічні води вимушені були скидати в стрижень на час ліквідації. Ну, слава Богу, це у нас пройшло досить швидко. Нині аналогічних насосних каналізаційних станцій в Україні немає, каже директор підприємства. За кошти Світового банку та власні заощадження тут зробили реконструкцію, замінили обладнання, встановили сучасні системи моніторингу та дистанційного регулювання. Та на все коштів не вистачає. Кісткою в горлі вже кілька років є 8-кілометровий напірний каналізаційний трубопровід, по якому нечистоти потрапляють до очисних споруд. Його латають. Вдалося замінити 2/3. Витратили близько 20 мільйонів гривень. Потрібно ще майже стільки. Якщо станеться проблема з тим трубопроводом, то буде екологічна катастрофа державного масштабу. Нам буде на навколишньому середовищі були нанесені збитки біля 400 мільйонів гривень. От за рахунок скиду неконтрольованого на час ліквідації цієї аварії. Особливо це важливо взимку, тому що взимку не можна відключити воду, тому що підпитка котельним проти це все діло. Ми можемо будемо скидати на чисні стоки, скажімо, з цієї насосної станції вже організовано, щоб її не затопити от сюди в стрижень. Аби уникнути можливих наслідків аварії на колекторі, в Міністерстві екології та природних ресурсів вирішили допомогти підприємству з реконструкцією. Документи вже подані. Я завтра ж даю інструкцію про те, щоб їх швидко розглянули і швидко виділили 10 мільйонів гривень для того, щоб до кінця жовтня або там в листопаді був добудований колектор і був вже запущений. Таким чином ми вирішимо проблему стічних вод і вирішимо проблему, я так розумію, і ріки Стрижень, яка забруднюється саме через цю проблему. 10 мільйонів гривень виділять з Державного природоохоронного фонду, яким розпоряджається Міністерство екології. Під програму поліпшення екологічного стану Чернігова, зміни до якої депутати міської ради сьогодні прийняли на сесії. Решту 5 мільйонів знайдуть у міському бюджеті, ще кілька мільйонів готові виділити Чернігіводоканал. Було проголосовано рішення про прийняття коштів з державного бюджету в формі субвенції. Це відкрило шлюзи для того, щоб рішення міністерства про виділення коштів з природоохоронного фонду могло бути вирішено. Маючи таке рішення, тепер всі документи оформляємо крок за міністерством, отримуємо 10 мільйонів, 5 мільйонів закладено в бюджет міста Чернігова, 2-3 мільйони є внутрішні резерви водоканалу. Рівно сума 18700 зібрана. Також в рамках робочого візиту міністр екології та природних ресурсів відвідав ще кілька об'єктів у Чернігові. Приблизно на початку 5-ї ранку на центральній площі Слов'янська демонтували пам'ятник Леніну. Як зазначають очевидці, демонтаж здійснували люди в камуфляжі, що мали нашивки, схожі на шеврони батальйону правого сектору. Як бачимо на відео, знімали пам'ятник обережно, за допомогою крану та спеціальної техніки. На постамент поставили український прапор. Думки перехожих з цього приводу прогнозовано розділились. Хтось за, хтось проти, деякі зовсім байдуже поставились до події. Як жити стало легше, жити стало веселіше, видимо, так. Давно це пора. Другий вопрос, що це зробили, говориться, без шуму, без пилі, по-тихому, тут теж вопроси. З однієї сторони, як говориться, красна чума, а з іншої сторони, вроді, і хороший був, і добрий. Я їх не пойму, це молодь. Ми старики, пенсіонери, любимо і цінимо глину, яка була. Жил. Это просто исторический памятник. И не более. Не с памятником надо бороться, а с трудностями в жизни. Что он был, что не был. Можно было бы в парк перенести его. Это пережитки прошлого. Идолам вообще ни места в городе, ни в сердцах людей. Слава Богу. Заводы поломали, крестьян разогнали. Остался кто? Кто остался, скажите? Не знаете? І ми не знаємо, хто ми і що ми. Ми не знаємо. Питання демонтажу пам'ятника Леніна вже давно мусуються в місцевій пресі, виконкомі та недільному вічі. Громадські активісти кажуть, що до ранкової ліквідації вождя не причетні. Мовляв, такий захід, звісно, планувався. Проте слов'янських активістів випередили. В принципі, планували на день звільнення Слов'янська. Зібрати максимальну масу людей і зробити це народним способом.
без будь-якої техніки, щоб руками, щоб ну, люди відчули свою причетність кожен до цього всього. Ну, влада вирішила піти на випередження, не дати людям спіймати кураж, тому що, очевидно, бояться, що після знесення Леніна ми б могли їх теж оттуда винести. Ви вважаєте, що це влада зробила? Ну, судячи по тому, як ні міліція, ні автоматники, ніхто цього не робив, не захищав, тобто, його, так, як це було, коли ми намагалися це зробити. Ну, я думаю, що це за дорученням влади щось було зроблено таке. Тобто, або з позгодженням було зроблено, тому що признали техніку, зробили це дуже довго. Влада каже, що знесення пам'ятника для керівництва міста – повна несподіванка. В свою чергу зазначають, Леніна демонтували професійно, пошкоджень статуя не отримала. Я присутствував при цьому, тобто я лично з цими людьми не знаком, але как бы, судя по тим емблемам, які знаходились у них на уніформі, вони були в защитній формі, це організація «Правий сектор». Цю техніку вони пригнали з собою, тобто техніка була їхня. Єдине, що ми одразу как бы, обсудили, со старшим группой вопрос о том, что это все-таки коммунальная собственность, они абсолютно не возражали, что после демонтажа памятник будет размещен на территории коммунального предприятия. Вот единственное, попросили, скажем так, показать им, на какое именно коммунальное предприятие его отвезти, что и было сделано. Так де ж та місцева влада? Яким чином група людей без офіційних дозволів, рішень депутатів змогла спокійно демонтувати пам'ятник на самому носі виконкому? Все це співпало із відпусткою секретаря міської ради Олега Зантова. Андрій Білозьоров підкреслив, що захід із знесення став для нього повною несподіванкою. Проте наразі потрібно витягти із пам'ятника максимальну фінансову користь. А саме, вигідно реалізувати Леніна. Ми знали зарані, що не сьогодні-завтра, давайте так, не конкретна дата і час, не сьогодні-завтра буде знесення. Ви знали? Давайте так, разговоры о том, чтобы снять памятник, у нас идут минимум 3 месяца. Реального разговора. Реального разговора не было. Ну вот. Реального разговора не было. Поэтому я сегодня в 4:30 утра был разбужен звонком со службы 1505, которая по своим должностным обязанностям обязана докладывать мне о всех происшествиях города. И дежурная мне сообщила о том, что Андрей Николаевич, ведется демонтаж памятника. Я набрал номер начальника городдела, спросил, вы в курсе? Да, действительно в курсе, мои сотрудники это самое. Прибыв сюда, я не увидел, скажем так, здесь никакого противостояния, люди вели работу. А ось нова домівка вождя світового пролетаріату – територія Слов'янського КТП. Одразу після знесення пам'ятник було привезено сюди. Ленін цілий і непошкоджений. При демонтажі були вирізані отвори для подальшого зрізання опори. Яка подальша доля пам'ятника – невідомо. Если на то есть воля некоторых наших чиновников временных, которые считают или игнорируют те подписи, которые предоставили депутатский корпус, скажем, на количеством, по-моему, 4000. Если их мнение можно игнорировать, значит, можно делать все, что угодно. Да, я за то, чтобы он оттуда ушел, но есть громада, которая решает, что пока подождите. Окей, есть сегодня закон, не хочу ни осуждать, ни обсуждать его, вот, но он как бы дает определенное время. Для чего дает время законодатель, для чего дал время? Чтобы мы посоветовались, и не просто посоветовались, постарались убедить нашу громаду в том, что сегодня вот, как бы, ну, мы сделаем лучше. Предоставить, предположим, за эти полгода проект реконструкции нашей площади, сказать, вот такая она должна быть, вот столько это денег будет стоить. Село під знаком Тризуба Прикарпатська Вільшаниця за формою нагадує герб України. Найкраще його видно з космосу. І численні супутникові карти тому підтвердження. Версій такого дива є кілька, та місцеві історики одноголосні. Таким село зробила сама природа. Воно інакше не могло бути. Бо є вулиця, бо є один потічок і другий. Значить, люди брали наділи і могли тільки розділитися. Від потічка до потічка далеко, значить, вони йшли по горбику. І від того горбика вниз йшли одні обійстя. Значить, йшли в другий. Що будувала, не змовляючись, то правда, кажуть селяни. Батьківська хата Володимира Дегтяра у правій частині Тризуба. Так будували люди. Одна з хата, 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 і так воно йшло. Знає, як, чи це на підсвідомому рівні так було, чи це, ну, не можна так сказати.
Ну так воно вийшло. Патріотизму вільшевчанам не позичати. У пана Володимира навіть вулики і ті синьо-жовті, а вишиванки тут за улюблений одяг. Я ним горджуся своїм селом і буду гордитися, поки я жити буду. У патріотичному селі нині 500 дворів і 1600 жителів. Та за таку любов до України тут розплачувалися дуже важко. За часів радянської влади саме більше репресії були якраз і в селі Вільшаниці. Багато людей було вивезено в Сибір, багато знищено. Ви знаєте, багато жителів села Вільшаниці було учасниками повстанських, української повстанської армії, українських націоналістів. Дмитро Герман, у селі жива історія. Влітку 41-го до Сибіру вивезли їхню родину за те, що батько був зв'язковим УПА. Ну, та плакали близькі, близька родина переважно плакала за нас. І ми плакали, ну я не плакав, бо я не розумів, що повезли нас в Сибір. І ми перебували в Красномському краю. 6 років, знаю. Та згодом чоловік повернувся у своє село під знаком «Три зуба». До речі, пригадують місцеві, свого часу радянська влада намагалася зіпсувати картину і побудувати посередині села школу. Та люди землі не віддали. І навчальний заклад спорудили, де дозволили селяни, на одній зі сторін «Три зуба». Наталія Лозовик, Світлана Маланюк, Василь Пилипів, телеканал 402. У суботній полудень на Кобилянській біля палацу урочистих подій почали збиратися чудернацькі конструкції. Човники, метелики, слоненятка, піони, літачки, торти. У кожного з них була тільки одна спільна ознака – 4 колеса і малюк посередині. Усі як один учасники параду візочків продемонстрували, що батьківство – це в першу чергу цікаво та креативно, а вже потім – турботи і безсоння. Яскраві колоритні екіпажі, зовсім різні, не схожі один на одного, роз'їжджали по Кобилянській як човники. До речі, човники тут також були. Наприклад, родинний екіпаж з мультфільму «Ну, постривай». Ми з дитинства полюбляємо цей мультик «Ну, погоді», і тому ми вирішили. Ми подумали, що ми чекали цього зайця і бажали його так само, як вовк за ним ганяв. І так його хотів. Тому у нас дуже маленьке ще сонечко, і 3 місяці всього лишень. Але ми подумали, ми ходили раніше в якості глядачів на цей парад колясок, а цього року ми вже нарешті в якості учасників. Більшість візочків майстрували мама з татом. Але і дітки долучалися в міру своїх можливостей. Він хотів, допомагав нам. Ну, як сказати, в лапках допомагав, але потім йому сподобалося, він сідав, йому все дуже. Ми потім на майбутнє думаємо віддати в садочок, щоб дітки гралися. Я думаю, що це буде діткам цікаво. Ну, ми спочатку їх туди посадили, потім вже машини прикріпляли, щоб це не було для них шоком. До параду дитячих візочків готувалися не тільки учасники. Організатори запросили безліч спонсорів, які дарували солодощі, м'які іграшки, супутні товари, повітряні кульки і ще чимало цікавих речей для батьків та дітей. Організатори в цілому залишилися задоволені дійством. Кажуть, при організації враховували досвід попередніх років. Ми поміняли місце дислокації, тому що ми були біля парку Шевченка, спробували перенести його в центр міста. Те, що ми зробили це після деякої перерви, 2 роки у нас не було, тобто це є 5-й, скажімо так, ювілейний після 2-річної перерви. Ну і будемо робити цю традицію, будемо старатися робити, щоб це була дійсно міська вже традиція, робити дитячий парад колясок на 1 червня, на свято. Після реєстрації кожний з 29 екіпажів розповів про свій транспортний засіб. Потім усі урочисто спустилися до ратуші, де отримали привітання від голови міста та спонсорів свята. Надія Величко, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Геда Габлер – п'єса видатного норвезького драматурга Генріка Ібсена – один з найвеличніших прикладів світової класики. Її ставили чимало видатних режисерів, не обійшов увагою сам Станіславський. Утім, постановка виконання акторів Дніпропетровського театру імені Шевченка має бути особливою, переконані всі учасники цієї, як вважає сам режисер, мистецької авантюри. Дуже непросто з точки зору технічної, тому що ми працюємо, по-перше, з прекрасним київським художником Олександром Другановим. Він
согласился. У нас много всяких уточнений, моментов по свету, по звуку, по видео, собственно, потому что мы работаем с видео в этом спектакле. То есть мы стараемся максимально этот спектакль куда-то вывести на такой более высокий европейский уровень и удивить зрителя. Самі актори зізнаються, для нашої української душі все доволі незвичне. Інші персонажі, інші характери, інше життя. Тож вживатись у роль доводиться важкувато. Утім, переконані, добре здивувати вони таки зможуть. Вистава для нас, не тільки для нашого театру, а мабуть для всього міста, буде новою. Ось, буде зовсім іншою. Ось, от у нас молода режисер. Ось, і через те у нас новітня постановка. Звичайно, вона вдала. В чому вдалість? Ну, молодь, авангард, абсолютно небуденне життя на сцені. Є все – і елементи кабаре, і екранізація, що підкреслює події на сцені, і, звичайно ж, гарні стосунки. А загалом це тема жінки, що заблукала у житті. На думку ж виконавиці ролі Геди Габлер, характер її героїні набагато складніший, ніж здається на перший погляд. Утім, її душу ніхто так до кінця й не зрозумів. А ось у напарника по сцені Олександра Гонькіна, що грає чоловіка Геди, з характером все простіше. Цей характер, який я граю на сцені, ніколи в житті не був мені близьким і рідним, по суті, тому що я ніколи, ну, мені так здається, що я ніколи нікому підлість ніяку не робив, ніколи ні в кого нічого не крав, не говорив якихось таких речей, які б принижували людську гідність. А мій герой, який, якого сьогодні буду грати, людина, яка здібна на те, щоб досягти своєї якоїсь головної мети – вкрасти. Незважаючи на доволі молодий вік режисера, їй лише 27 років, це вже друга постановка Діани Айше у Дніпропетровському театрі імені Шевченка. Перша під назвою «Маленькі подружні злочини» викликала чималу зацікавленість театральної спільноти. Геда Габлер, хоча й більш класична, сподіваються, стане не менш успішною у сучасного глядача. Вибрала я її не случайно. Потому что удачных постановок именно этой пьесы не так много. Так уж сложилась ее сценическая история. Потому что пьеса очень непростая, противоречивая. По большому счету она исследует проблему зла в человеке. Откуда все это берется, откуда является и что с этим делать. Ну, ответа, конечно, такого явного на поверхности мы не найдем. Но мы всем коллективом пытались эту отгадку найти. Чи вдалося постановникам розгадати сутність вселенської проблеми, вирішуватиме вже глядач на прем'єрі трагіфарсу «Геда Габлер», яка відбудеться у Дніпропетровському театрі імені Шевченка 4 червня о 18:30. Олена Дроздова, Артур Єфімов, «Об'єктив», 27 канал. Я не знаю, что будет после этого, но на сильно положительных результатов я ожидать не могу. Но хотя есть пару знакомых в Грузии, которые говорят, что уровень жизни намного улучшился. В плане того, что они типа преобразовались в Европу, то есть некоторые реформы в милицейской сфере, в коммунальной сфере. Я думаю, изменения, может быть, и будут, но на обычный трудовой народ они никак не отличаются. Ну, это будет зависеть от его решений, я не могу говорить наперед. То есть, может, он принесет Одессе что-то хорошее, а может, наоборот, все останется так же, как и есть сейчас. Поэтому судить так вот сходу. Скажите, а как к этому можно отнестись? Страна, которая выгнала своего человека из своей страны за ненужностью. Он же, по-моему, в Интерполе разыскивается, да? По-моему, здесь...
без слов называется, большое многоточие. Я не знаю, для чего это. Мы надеемся, что у него все получится. Премьер Грузии, он говорит сам за себя. Дело в том, что действительно же человек сделал. У него за спиной серьезно реализованный проект. И если это получится в Одессе, это будет прекрасно. Мы пока не склонны ни ругать, ни хвалить. Очень ужасное отношение. Что нету в городе человека нормального, чтобы поставить было губернатором. Я думаю, это положительный момент, потому что это новое лицо для нашего региона. И я думаю, что это тот человек, который сможет как-то переломить ситуацию с коррупцией в нашем регионе. Понимаете, пока нейтрально. Надо посмотреть, что он будет делать. Если это пойдет на пользу Одессе, то за. А если будет так, как в Грузии, то тогда нафига он здесь нужен? Я надеюсь, что будут изменения положительные. Но он показал, что он может в Грузии. Будем надеяться, что то же самое покажет и в Одессе. Но кроме того, мы же ведь в Одессе живем. Вы помните, кто основал Одессу? Граф Ришелье, де Валан, Морозли. Это же все иностранцы были. И было неплохо в Одессе, когда они правили Одессу. Наш должен быть человек, а не грузин. Причем тут грузин он? Он совсем другой страны. Это стыд и позор даже нашим людям, українцям. Стыд і позор. Він умненький чоловік, він толковенький, але щоб він керував там Одесу, де він прийшов, я думаю, достатньо умних, грамотних, з вищими освітами у нас людей без нього. Багато хто проти цього, бо, напевно, що може розуміють, може не розуміють, а може не хочуть. Знаєте, позитивно, мені подобається ця людина. Мені так здається, що він допоможе Одесі там вийти на якийсь рівень європейського життя. Потрібно, щоб у нашій країні були українці. А для чого ми будемо брати з-за рубежа і так далі? Для чого вони нам потрібні? Хай вони в своїй країні, його там розшукують. Три там этих самых уже есть, что его должны посадить. А наше правительство забрало его сюда. Я считаю, что это неверно. Может быть, и лучше будет. Потому что этот магнат такой, что здесь что-то нам поможет на Украине. Саакашвили. Ну зачем чужих людей брать, когда своих хорошо хватает? И не дурнее, чем он. Я вважаю, що наш менталітет, то, що ми розуміємо, як ми сприймаємо, не може сприймати людина далека від нас. Повинен би очолювати з місцевих. Краще знає особливості регіону, особливості економіки і так далі. Ми ще не знаємо, який результат його роботи. Подивимося, що буде в Одесі, а вже потім на наслідки подивимося, яка його буде робота. Ну, я думаю, що не хотіли би, що в Україні нема розумних і порядних керівників. Думаю, що є. Але потрібно, я думаю, що вибирати молодих. У нас розумний, талановитий український народ. Що немає молодих перспективних людей, які позакінчували і вузи, і в тому числі закордонні, мають фахові спеціальності. Ну, от ми переходимо, давайте ми когось африканців сюди притащимо. Я думаю, що в нас є люди-українці, які могли очолити нашу область, і не гірші від зарубіжних. Я так вважаю. Ну, я вважаю, що на даний момент і в нас зараз в області непоганий, напевно, керівник. І, в принципі, все, чим я користуюся, мене на даний момент влаштовує. Я вважаю, що, напевно, нічого нам не бракує із тим керівництвом, яке в нас є на даний момент. Ми хотілося більше, щоб все-таки було українське і якось, ну, український народ піднімався. Хотілося б, щоб, ну, іноземний чиновник як більше старався передати досвід. Але якось не брали управління в свої руки. Чомусь якось більше так. Ну, у нас що, не своїх? У нас дуже молодіж, яка умна, красива, образована. Ну, чому ми повинні кого-то? Я к нему, Боже, сохрани, не проти, ради Бога. Ну, у нього є своя страна. Ні, звісно. Ну, тому що він іностранець. Зачем він?
Нужны нам свои украинцы. Человек другой страны, другой, как говорится, у него менталитет другой. А Украина есть Украина. У нас в Украине есть прекрасные люди, которые можно их искать. Мне кажется, главное, чтобы был результат. Вообще-то это как бы самое важное. Я не хочу, чтобы сторонние какие-то были сидели в политике. Я хочу, чтобы какой-то украинский от народа пришел туда и сидел там уже. Я не считаю, что среди украинцев невозможно найти человека достойного, который бы управлял своим государством. Понимаете, что сюда надо тянуть всех иностранцев. Я не считаю, что это правильно, я не считаю, что это хорошо. Хай буде. Не можу коментувати, я не слідкую за його діяльністю. Негативно. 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 А чому негативно? А тому що а своїх нас є. Немає. Нас я немає кажу, чи що? Українців що, немає? Його з Грузії вигнали, а сюди йому наші поставили. Що він зробить для нас? Так само я і за міністра. Чи так. Міністр здравоохранення зробив що? Нашу. Судить і гнать. Своє є. Негативно. А та, що нам грузина, коли ми маємо своїх українців? Ну, я позитивної думки про нього, як про людину і про керівника, який зробив багато чого в своїй країні. Але з другого боку, я вважаю, що в нас достатньо є талановитих українців, які могли б виконати цю роль не гірше за нього. А попри це все, я бажаю йому успіхів, нехай все йому получиться на новій посаді. Та мені одинаково, хто лише би порядок навів в Україні. Мені здається, щоб людина, чи він єврей, чи він грузин, яка різниця? Немає. Так, щоб не був корумпований, щоб був для народу. Я вважаю, що адекватний він для цієї посади. Мені дуже подобається, тому що і Одеська область до нього гарно ставиться, і взагалі дуже зраділа, коли його призначили губернатором. Я думаю, що все буде класно у них, і Саакашвілі цьому посприяє. Ну, свою роботу виконує, потім вже виправляйте, скільки хочете. Ну, чоловік та роботу робить, що? Може, ти прийшов тут зарплату отримати, або там гроші заробляти, або фабрику відкривати. Ну, пішов роботу. Ну, місяць, пусть працює. Ставлюсь дуже положительно. Да. Друг України, реформатор. Я думаю, що там область проблемна. Порт, там таможня знаходиться, как бы большие злоупотребления, контрабанда. Я думаю, что такой человек, возможно, наведет там порядок.